Ось так, дорогі друзі, ховаємося вже за ялинками. У нас ще одна ялинка є. Наша Вітюня вже в лісі. Так, я вже в лісі. Бачите, ще Інусю, може замінимо ялинку? Диви, яка в нас замінка ще є одна. Вітюню, вона маленька. Не хочеш? Ні, не хочу, хочу велику. Я люблю великі ялинки. Любиш великі. Під них можна покласти гарненький великий подаруночок. Цю тоді забираємо. Я хочу сказати, що не просто так зараз ми сказали про дві ялинки, тому що у нас просто 2 санти тепер по суті. Тому що до нас завітала гостя, яка... Почекай, хто перший Санта? Ну я взагалі-то. Де мій подарунок? На, тримай. Тримай, відкривай тільки після Нового року, бо пуста. Добре. Потім, а я просто рада представити вам нашу гостю. Нас завітала Маріна Корбут. Вона організатор акції «Secret Santa». А вітаємо вас. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Забирають свої речі. Добрий день. Так, є. А, ну що ж, «Secret Santa» – достатньо така цікава акція, хочу сказати. Як взагалі з'явилася ідея проводити ось такі речі цікаві? Ідея виникла взагалі дуже давно. Я староста в себе в групі. Тобто я 2 роки проводила це на своїх студентах. Експерименти спочатку на своїх, а тоді вже можна було б і підключати, і більш масові вже. Коли експеримент пройшов вдало, всі живі, здорові, щасливі. У нас просто така подія, тобто у нас вже 5 факультетів поєднались, і виникла ідея, якби, щоб всі як згуртувати, щоб якесь, ну, спільне свято, я б скоріше так би сказала. І вирішили все-таки таку зробити акцію. Ну, сподівалися, що вона буде більш-менша, але добре працює у нас в університеті Сарафанне радіо. Воно вже пішло по всіх факультетам, тобто там вже і українська мова, і філологи, і хто там з переводу, ІНЯС, тобто всі підключилися, і пройшло достатньо весело. Акція тривала в 3 етапи, тобто... Про кожен етап хотілося поспілкуватися. Перший етап, що там... Як майстер-клас. Майстер-клас, ну добре. Перший етап – це була реєстрація, тобто, щоб дізнатися, чи кожен насправді хоче приймати участь. Адже це і креатив потрібен, і, якби, і матеріальні якісь кошти, і ну, свої якісь ідеї. Тому що, якщо ти згідний там, дарувати комусь подарок, то ти хочеш його і отримати. Так, метод бумеранга. І даруючи подарунок, ти очікуєш також гарний подаруночок. А подаруночок, ви не знаєте, хто вам подарував. Тобто, да, там із секретом, на той таємний Санта у нас. А, дивіться, для початку, що от коли реєстрація, тому що подібна акція колись проходила, пам'ятаю, під брендом однієї із фірм всеукраїнських, вони також робили таку фішку, тобто нова пошта, одним словом, проводила в минулому році. Проте акція не спрацювала. Чому? Тому що дехто просто відмовився протягом від цієї співпраці, скажімо так, і подарунків, і таким чином одні люди подарували, їм подарунка не прийшло. Як у вас? Була така проблема чи ні? У нас це якби не проблема, ну, тому що я вела там, реєстрацію, да. Тобто якби отримували на второму, на другому вже етапі отримували свій конвертик з тим, з тою людиною, якому ви будете дарувати подарунок, і там був номер цього конверта, і можна було звірити по переліку тих людей і відстежувати, хто кому дарує подарок. Цю реєстрацію відстежувала тільки я. Ніхто не знав. Да, я знаю, хто для кого є таємним Сантою. І таких проблем не було, але зараз у нас триває сесія, не всі ще отримали подаруночки. Я думаю, всі як вийдуть з своїх канікул. Я сподіваюся, викладачі брали участь, тому що оцінка найкраща, мабуть, подарунок. Так, було дуже круто, тому що у нас і викладачі, і студенти разом дарували один одному подаруночки. Наш декан приймала участь, і цікаво було, як вона вибирала подарунок, і як вона отримувала. Знаєш, який вона зробила подаруночок? Звичайно, знаємо, ми там сфотографували всі подарунки, як прийшли всі додому, повідкривали, це все, ну, є всі фотографії, можна подивитися. Всі здивувалися, як достатньо креативно це підійшли кожен до вибору подарунка, тому що і якби його треба було і упакувати там, і було потрібно і щось цікаве кожному людині під кожен смак. У нас одна дівчинка дуже любить в'язати. Тобто їй подарили блакитно-жовті там ниточки, подарили там Діда Мороза такого з фетру, дуже гарненько це упакували, там дарували і кокоси, і цукерки, там дуже-дуже-дуже багато різних подарунків. Найкреативніше щось пам'ятаєш, щось так? Ой.
Ну, окрім Діда Мороза і ось те, що для в'язання, скажімо так, при владі. Ну, зараз я, напевно, згадаю, там моїй подружці подарували дуже гарненький подаруночок. Так запакували, там і шишечка, і червона стрічечка, і вона три дні не відкривала. Тобто ручна робота, це також можна так було зробити? І ручна робота, як хочеш. Я ж говорю, дуже здивована була, як кожен підійшов до цього етапу, оцей подарунка. Взагалі щодо вибору подарунка, чи були якісь рамки, що він має коштувати не більше або не менше, що він має бути там якихось... За розмірами чи за вагою. Чи айфон, чи цукерка, так? Да? Ну так, адже може бути і айфон, і цукерка, і такий обмін. Ну, на жаль, айфони нікому не дарували, я дуже хотіла, да, але так вийшло, що да, всі подарували. Ну, так. Ми зараз бачимо якраз і фотографії, читаючи. Да, це вже да. Результати, скажімо так. Це результати. Да, тому що у нас третій етап, він йшов як концертна програма, тобто там був і Санта, він же наш педагог, і Грінч, також наш педагог, Парфінчева Ірина Петрівна, і вони дарували всім подаруночки, за подаруночок не просто так ніхто їх не отримував, потрібно було розповісти про хороші якісь свої діла, хто зробив за Новий рік, хто сесію здав, хто курсову на 5 захистив, ну, хто там заміж вийшов, ну, це також, да, добре діло. Буває хороші різні справи. А, да, і так ми ще ставили на стілець, щоб розповіли ж Санті віршик. Ну, без цього ніяк круто. Вже. Тобто на стільцях також розповідали. Да, і ще у нас був Санта, який також приймав участь у таємному Санті, так виходить. І в таємного Санти нашого, як у нас свято все-таки. Таємний Санта також подарував і Санта отримав подарунок. Да, ну подарунок вручала я, ну не я його була таємним Сантою, і також його заставила стати на стілець і розповісти віршик. А що ж робити? Да. Ти знаєш, Вітюню, мені ось ця ідея розповідати віршик дуже сподобалась. Я хочу сказати, що вже завтра ми будемо дарувати подарунки всім, хто буде телефонувати до нашої студії. Ви будете самі обирати подаруночок з-під ялиночки, але я думаю, що нам таки хтось розповість віршика. А, мабуть, Артура заставимо з нашої... На стільчик стати. Так, на стільчик стати. Дійсно, ось класна акція, хочу сказати, і вона облетіла не лише університет Сухомлинського, де, по суті, була база проведення, а багато інших університетів також підхопили. Мене просто знайомі ще з інших університетів казали, бо що у вас там відбувається? Кажуть, так, класна акція, до речі. І знайомі брали участь, я, на жаль, не встиг просто на реєстрації, тому вже, ну, прошляпив. І залишився без подарунку. Так, ну, я думаю, що в наступному на році... наступний рік, да, у вас буде можливість. Ми думаємо, що акція у нас пройшла успішно. Тобто багато позитивних емоцій, відгуків я чула. І думаємо все-таки зробити вже по цілому університеті. І, або ну, між навіть більше... університетами можна спробувати. Та, взагалі було б дуже круто. Всю Україну, давайте вже охопимо. Всю Україну, що так, всю там Україну. Так мало, а взагалі, чи були якісь побажання з людини, яка хоче отримати подарунок? Я знаю, що є така практика, коли пишеш побажання, або, наприклад, рекомендацію, чого не можна дарувати. Кілометрові листи писали наприклад, там такі? Наприклад, якщо у людини алергія на шоколад, напише «не дарувати шоколад». Ой, до такого ми ще не дійшли. Цікава така думка, ну, до такого ми ще не дійшли. Там... Люди не такі вибагливі до подарунків, як ти. В реєстрації в нас якби була сторінка ВКонтакті, тобто був тиждень, щоб можна було вивчити цю сторінку, побачити, чим людина живе, чим вона так дихає, можна так сказати. І там якісь захоплення, там, чи хтось вірші любить, там, і книжки. Нас з психологом Зігмунда Фрейда дарували книги, там, з цукерочками обов'язково. У нас не було такого, що там просто подарую щось. Обов'язково цукерки для настрою там, і якийсь там подаруночок. Ну, подарунки були всі дуже розкішні, гарненькі такі. Ну, всі люди... дарували з надією на те, що отримують в подарунок також щось хороше. Ну, да. І люди до цього відносилися, ставились з душею і намагалися створити свято не тільки для себе, а й для того, усіх для кого інших, він є таємним дійсно. Сантою. Так, я хочу сказати, що дійсно акція класна. Від тебе буквально декілька слів, тому що ти людина, яка по суті згуртувала всіх Сант, зробила їх секретними чи не секретними, але найголовніше, що вони мали начальник змогу, Санти. Мали змогу так дійсно подарувати подарунок. Я думаю, що найголовніше не отримувати, а приємніше їх дарувати. Тому від тебе декілька слів, що побажаю нашим телеглядачам з Новим роком і всіма прийдешними святами. В Новому році хотілося б побажати, щоб в кожного були свої якісь мрії, бажання, і вони обов'язково збулись, і у кожного була віра все-таки на свого таємного Санту, який подарує йому подаруночок, зробить його щасливим.
хай то буде посмішка, чи будуть цукерки, чи буде щось більш, ну, побільше, всього найкращого, і студентам здати сесії на 5. Дякуємо тобі за те, що завітала. Будемо сподіватися, що якщо будуть проводитися ще подібні акції, можливо, літні Святий Миколай. Хотілося б частіше робити. В купальниках, не з морозивом, на морі. Добре, зробимо. Тому дякуємо тобі, проводь частіше такі акції, а ми будемо чекати в гості з такими звітами, скажімо. Була сьогодні в нас в гостях Маріна Корбут, організатор акції «Секрет Санта». Дякуємо тобі.